Лукашенко стягує армію до кордонів України. В світі почалась війна криптовалюта. Під стінами парламенту мітингувальники за відміну касових апаратів влаштували провокації. Вітаю, друзі! З вами секретні матеріали. Я Євген Плінський. Почнемо з гарячого мітингу підприємців під Верховною Радою. В Україні неспокійно. Війна триває. Поки ворог лякає зброєю на кордонах. Все можливо, загрози є. Столицю скували мітинги. Сьогодні, в перший парламентський день у новому році, у центрі Києва їх одразу два. Урядовий квартал сьогодні буквально в облозі. Ні пройти, ні приїхати. Скрізь патрулює поліція, а там далі наряди правоохоронців так само не допускають ні автомобілі, ні пішоходів. Під Раду допускають залізних коней лише недоторканих. Адже з одного боку парламент пікетують противники вакцинації. Насправді логічно дуже, антивакси. А з іншого – ФОПи. Середньовіччя проти сучасного світу. Підприємці протестують проти касових апаратів для малого і середнього бізнесу, вважаючи це тиском. Будка, старовельна будка. Так. Хочемо відмінити касовий апарат. Малі бізнесмени запевняють, що влада заганяє їх у кут. А вони вчепилися за тих людей, які ледве собі дають ради. Водночас депутати апелюють. Що зараз відбувається у нас умисне розхитування ситуації в державі, це потрібно силам за межами нашої держави, які підтримують власниці Збіговська. Ми спілкуємося саме з Данилом Гетьманцевим, адже саме його ненавидять всі ці люди. А він не в захваті від тих, хто ними може керувати. Ми врешті-решт повинні думати про майбутнє покоління, а не про покидьків, які заробляють на мітингах. Так він, схоже, каже про Сергія Доротича. Ось він на сцені. Це постійний поводир мітингуючих з неоднозначною репутацією. За даними кількох джерел, він за гроші розкачує вулицю в інтересах різних політичних сил. І про це може свідчити аудіозапис, на якому Доротич ніби пропонує продати свій, так би мовити, людський актив. Як у них цих 50 тисяч штиків, як у нас є, вони можуть або знову розсіятись і їх важко буде зібрати, або це може бути основою до чогось більшого, там можемо моделювати. І оце той капітал, який у нас є, який ми готові тут оцінити разом з вами. А вже ж ці бізнесмени можуть про це навіть не здогадуватися. Який у вас бізнес? Середній, малий. Вони запевняють, що приїхали до Києва самотужки. А своїм паном приїхали? Так, автобусом. Але якось не дуже впевнено відповідають, скільки їм обійшлась ця поїздка. Ми наняли свій автобус, ми приїхали. Дорого входить цей автобус? Ну, не знаємо, ми скидалися за дорогу. Скільки десь заплатили за автобус? Ну, не коштував 50, по 200. В будь-якому випадку тут однозначно є ті, хто лише відстоює свою позицію, щоб хоч якось вижити в нелегкі часи, а хтось за гроші розхитує ситуацію в країні у без того непростий час. Новий військовий союз на політичній карті Європи. Міністр закордонних справ Великої Британії Ліз Трас запропонувала створити тристоронній альянс, куди увійдуть Британія, Польща та Україна. Що про нього відомо – далі. Україна, Великобританія, Польща. Незабаром у Європі з'явиться новий військовий союз. Ми зміцнюємо наше партнерство після переговорів на високому рівні у Лондоні у грудні та розвиваємо нові тристоронні зв'язки з Польщею та Україною. На тлі загострення ситуації з російськими військами Британія показала себе як надійний партнер України та направила щонайменше 4 військові літаки спеціальною протитанковою зброєю. Перша причина – це те, що вони дійсно хочуть стримувати Росію. Другий момент – вони хочуть відігравати активнішу роль в безпеці Європи. Третя причина – це пошуки рішень, які можуть підтримати, зокрема, країни НАТО в Східній Європі, зокрема, і Польщу.
Попри те, що заява про наміри створення військового союзу поки що залишається лише заявою, та експерти впевнені, що це має стати знаком для Росії. Це говорить про те, що НАТО сьогодні готове підтримувати свої східні кордони, але Україна, оскільки не є членом НАТО, вони не готові напряму сюди надавати війська, надавати зброю. Тому Британія, скажімо так, як країна, яка вийшла з Європейського Союзу, сьогодні проводить найбільш проєвропейську політику, захищаючи східні кордони Європи. Новопризначена пані міністр застерегла Росію від вторгнення в Україну, назвавши можливий крок РФ стратегічною помилкою. Кремль не засвоїв уроків історії. Вони мріють відтворити Радянський Союз чи щось подібне до Великої Росії, розділивши території за етнічною та мовною ознакою. Вони заявляють, що хочуть стабільності, водночас намагаючись загрожувати та дестабілізувати інших. Крім того, впевнені експерти, не можна забувати про внутрішньополітичний фактор у Британії. Ініціація розмов про новий військовий союз може завадити потенційній відставці прем'єр-міністра Бориса Джонсона, який вже втомився виправдовуватись перед нацією за гулянки під час жорстокого локдауну. Що у Путіна в голові, то у Лукашенка на язиці. Самопроголошений лідер Білорусі видав чергову порцію дивних тез, мовляв, Україна стягує війська до кордону з Білоруссю. А от як він на це буде реагувати, розкажемо вже в сюжеті. Цілий контингент армії для оборони від України. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко збирається захищати білорусько-український кордон. Що нам придеться там розвернути цілий контингент білоруської армії. Об этом ми в Лунинці говорили. І здесь не связано ні з якою окупацією. Ми просто хочемо захистити нашу южну границю. Як наполягає батька, це ніяким чином не пов'язано із Росією. Україна сама винна, що дружня Білорусь змушена брати зброю до рук. Українці почали стягувати туди війська. Не розумію, зачем. Мовляв, це просто заходи безпеки. Про всяк випадок. Ми тоді ламанемо так, що мало не покажеться. Тому з нами не треба зв'язуватися. Нас невозможно побідити. І поки один годує армію для захисту кордону, інший підручний Путіна Рамзан Кадиров підбурює очільника Кремля. І от я, якщо був би місцем президента, я давно забрав би Україну, правил би війська, навел би порядок. Если да он сумасшедший, да он продажный, да он люди стоят во главе, да он государство это и через эту государство угрожает безопасность нашему государству, а то мы должны молчать, что ли? У Кремлі вже відреагували на слова свого підопічного. Не без насмішок. Я хочу напомнить, что основу внешней политики Российской Федерации формулирует глава российского государства. И к нашей всеобщей радости главой российского государства, куда в качестве субъекта входит Чеченская Республика, является Владимир Владимирович Путин. Може здаватися, що глава Чечні назвав Володимира Путіна нерішучим. Але насправді таким чином Кадиров показав Путіна, який поблажливо ставиться до України. Я живу, я служу своєму народу, я раб Всевишнього, я слуга народу, я піхотинець Путіна, тому будьте любезні, шутити з нами. Якщо дядя весь світ буде проти, я буду з президентом, я буду з Володимиром Володимировичем Путіним. Це вже не вперше Рамзан Кадиров вирветься у бій з Україною. Наприкінці минулого року голова Чечні заявляв, що за антиросійську політику української влади він забере Україну. Якщо б мені поручили, я давно б вирішив цей питання. Або присоединив би Чеченську Республіку Україну, він давно забрав би, вирішив би питання. Володимир Путін у свою чергу ще у 2016 році визнав, у різких заявах Рамзана Кадирова винен і він. В цьому є і мої упущення. Один з найскандальніших медзакладів країни – восьма київська лікарня, керує якою незмінний головний лікар-мільйонер Анатолій Пілецький, знову під прицілом секретних матеріалів. Цього разу приводом став черговий конкурс на посаду головного лікаря, який проходить кожні 5 років, в якому перемагав завжди один кандидат. Хто очолив лікарню цього разу – дивимось. Приміщення Департаменту охорони здоров'я КМДА. Саме тут вчора, 24 січня, проходив фінальний етап відбору в конкурсі на посаду головного лікаря 8-ї лікарні. У фінал вийшло 3. Військовий хірург Ігор Хоменко, заступниця головного лікаря цієї ж лікарні Світлана Плахотнік та незмінний керманич лікарні з часів незалежності Анатолій Пілецький. Саме про його правлінні цей медзаклад перетворився на головний епіцентр корупційних скандалів.
Постійні скарги хворих на умови тримання, лікування та харчування. Один день нам навіть було дали суп з черв'яками в цій лікарні, а ми були всі з запаленням легенів. У мене було 70% враження легенів. Ми повинні були постійно пити воду, теплу воду. У нас на відділенні не було ані чайника, ані мікрохвильової печі для того, щоб можна було розігріти воду. При тому води також не було в відділенні. В квітні 21-го правоохоронці викрили тут схему вимагання грошей з родичів померлих. Зайшли до завідуючого, справки, щоб віддав нам. Він нас зразу ж з кімнати привів до другої людини. І цей чоловік, Василій назвався, і він давай нам зразу нараховувати за послуги. Що і нарахував нам 43 тисячі. Для аферистів керівництво лікарні прямо в патанатомії виділило цілий кабінет. Ми похоронно оформлюємо за тьотя, коли люди вийдуть. У 2020 році саме в цій лікарні були затримки виплати медикам ковідних доплат, причиною яких навіть Кличко пояснював бездіяльністю керівництва. А у грудні знов спалахнув скандали з моргом, де на зміну викритим аферистам з'явились кримінальні молодики від партії «Удар» та Федерації боксу Києва, фірма «Ритуал 911». Проте незмінний керівник лікарні Анатолій Пілецький на всі ці скандали реагував лише барикадуванням в кабінеті та наймом тітушок. Третій день намагаємося взяти ваш коментар. У мене питання до Анатолія Михайловича. Я журналіст, будь ласка. Добре. Я хочу задати питання. Вийдіть, будь ласка, і там всі випроси порішаю. Але така поведінка лікаря стала зрозумілою, коли ми знайшли документи, що на рахунках Пілецького зберігався майже мільйон доларів. Гроші, які відсутні в його декларації, та заробити які, працюючи 30 років керівником лікарні, просто неможливо. І ось таким шлейфом успіху пан Пілецький і прийшов на конкурс, де так і не зміг пояснити, чому за 30 років керування, окрім корупційних, інших досягнень в його кар'єрі майже не було. Повірити складно, але деякі члени комісії відкрито допомагали йому уникати незручних питань депутатів Київради. Не треба звертатися зараз до конкурсанта з ШЕП, ви можете не відповідати. Це що за ганебна ситуація? Не відповідати на запитання депутатів чи громадськості? Як ваше прізвище ім'я? Скажіть, будь ласка. Ще раз. А проти його прямої конкурентки, заступниці Світлани Плахотнік, програма якої була найбільш цікава, влаштували професійний булінг. Підготовка моєї конкурсної роботи, підготовки до конкурсу, відбулося те, що відбулося. Але повірте, є значна частина співробітників закладу, які мене в цьому підтримували усно, дзвінками і іншими шляхами. Я сподіваюся, що ця частина достатньо вагома. І я точно знаю, що є люди, які однозначно і надалі готові докладати всіх зусиль для розвитку закладу запропонованої мною програми. Проте навіть це разом із залученням тітушок-блогерів не допомогло Анатолію Пілецькому знов очолити цей заклад. Комісія обрала переможцем іншого. Переможцем конкурсу на зайняття посади директора КНП «Київська міська клінічна лікарня» номер 8 визнано Хоменка Ігоря Петровича. Чи зміниться з призначенням Ігоря Хоменко імідж лікарні як головного корупційного медзакладу столиці, побачимо згодом. Епоха Пілецького завершилася. Криптовалютна лихоманка охопила всю планету. Стати мільйонером буквально за місяць або втратити все за один день. Все це про нове захоплення мільйонів, крипта та криптовалютні війни. Секретні матеріали путінського походу проти віртуальних грошей. Ніяких обмежень не відміняють. Ніяких. Центральний банк Росії шокував рішучими планами заборонити обіг криптовалюти в країні. Криптовалюти опасні тим, що вони позиціонують себе як заміну денег. А між тим, обіг угод із криптовалютою в країні становить близько 5 мільярдів доларів на рік. Тепер все це може стати поза законом. Ми бачимо великі ризики, зв'язані із громадянами, з їх благосостоянням, з можливістю втрати інвестицій. Віртуальні ринки вмить зреагували на заяви російських посадовців, що вмить обвалило курс найпопулярнішої валюти біткоїна.
Втрати сягають 150 мільярдів доларів. А все через одну заяву головного фінансового регулятора Росії. Ми представляємо наш консультативний доклад «Криптовалюти. Тренди, риски і міри». Банк Росії виступив з ідеєю законодавчо заборонити громадянам проводити будь-які операції із криптовалютами. Потенційне використання криптовалют як засіб платежу за товари та послуги створює ризик підриву грошового обігу та втрати суверенітету національної валюти. Невже славнозвісне імпортозаміщення тепер дійшло і до грошей? Як-ніяк в Росії не гребували відправляти десятки бульдозерів проти звичайного сиру. Насправді, вказівку банкірам заборонити криптовалюту дали з кремлівських спецслужб. ФСБ лобіювала цю заборону, оскільки платежі в криптовалютах, що важко відслідковуються, все частіше використовуються росіянами для пожертвувань на користь небажаних організацій. Небажаних організацій в Росії сотні, і усі вони дивним чином пов'язані із викриттям корупції путінського режиму. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 2+2.